відкрила свою майстерню у 2008 році. Тут шили сукні, ремонтували змійки та навіть виготовляли одяг для тварин. З 2014 року разом з іншими волонтерами допомагала військовим. Виготовляли баку, постільну білизну, термоодяг. Коли почалася повномасштабна війна у лютому 2022 року, зібрала свою команду швачок заново. 24 числа, коли почалась бойові дії, це почалась війна, лично я знаходилася в територіальній обороні 3 дні. Ну, потім мені поступали дзвінки, ребята пропонували відкрити майстерську і працювати на армію, на нашу же територіальну оборону, тому що я своїми очима бачила, наскільки тяжело давалося бомбардування. Ребятам те же пояса, ремни, подсумки, не говоря уже о разгрузках, бронежилетах. То есть я это видела все своими глазами. Поэтому я приняла решение открыть мастерскую, пригласить людей. Ще місяць тому Ірина займалася бізнесом. В неї художній магазин, який тимчасово довелося зачинити. Зараз же жінка за швацькою машиною відшиває деталі для військової амуніції та розвантажувальні жилети. Каже, це командна робота. Наприклад, зараз я роблю спинки для розгрузок. От. Ну, зробила, тоді мені дають іншу операцію. Так от кожен робить, вносить свою частину в кожну розгрузку. Збираються 3 частини спинки. Дівчата і хлопці розкроїли її. Потім її треба окантувати. А потім пришиваються такі стрічечки для того, щоб вона була крепша. Все, а потім збираються, дівчата далі збирають уже. Роботу почали 28 лютого, проте усіх необхідних матеріалів не мали. З тканинами та фурнітурою допомогли інші волонтери та представники бізнесу. Цех працює на безоплатній основі. Ми зараз в основному шиємо розгрузки, шиємо для ЗСУ, шиємо для територіальної оборони, шиємо поліції, а також плечові ремні. Це своєобразна теж розгрузка. Выучили, что такое система моли. До этого никто никогда не сталкивались. Я досталась из 2014 года лекала балаклав, шапки, подшлемники. Зачем я их хранила, я не знаю, но они у меня были. Поэтому первое мы отшили трикотаж, отшили флиски теплые, бафы. То есть, и потом мы перешли на уже работу непосредственно с разгрузками и поясами. Швецький цех співпрацює з волонтерами Миколаївської організації «Мрій дій». Її учасникам вдалося дістати зразки бронежилетів НАТО, тому незабаром почнуть їхню розробку. Дівчата за день просто зробили якусь неймовірну роботу, вони все розмалювали, розписали, повирізали. І зараз ми відмальовуємо це вже в графічному варіанті і будемо потихеньку починати займатися. Ми подивилися на нього, подивилися на те, що було в принципі в Україні, і з того, що можна було взяти, і він виглядав, ну, дуже переконливо, тому вирішили, що цей варіант є досить непоганий, але ось дівчата вже зі свого професійного погляду, вони підказують, що десь щось можна змінити, покращити і так далі, тому ми це все доробляємо. Зараз цех потребує більше тканини та фурнітури. Запаси закінчуються, а потреби військових все ще актуальні. У нас велика проблема з матеріалом і комплектуючим, тому що в даний момент в місті Миколаєві і в Україні в цілому дуже важко знайти ткані і фурнітуру, відповідно. Тому ми просимо всіх нам допомагати, якщо не деньгами, то знайти можливість і привозити нам матеріал. Ми готові працювати далі в такому ж режимі. Майстерня працює щоденно, працівники залишаються тут з ночівою. Щодня виготовляють 15-20 виробів. Спочатку роботи витратили понад кілометр тканини. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.